Хотілося б звернути увагу про інші клінічні синдроми, які досить часто мають місце у пацієнтів з COVID. Найчастіше це ускладнення з боку нижніх дихальних шляхів і саме розвиток пневмонії. Важливий момент при приєднанні бактеріальної флори, призначення адекватної стартової антибактеріальної терапії серед препаратів для пацієнтів, у яких бактеріальна інфекція приєднується в ранні терміни захворювання, це до 5-7 діб, рекомендоване застосування азітроміцину, захищених пеніцилінів або ж респіраторних торхінолонів. Якщо говорити про пізні бактеріальні ускладнення з боку дихальних шляхів, пізню пневмонію, тут вже антибактеріальні препарати, як правило, слід використовувати в комбінації. В тому числі мати на увазі ймовірність виникнення або приєднання грам-позитивної резистентної флори, ґрунтуючись на мікробному пейзажі відділення, де виникає це ускладнення, і застосування препаратів активних як по відношенню до грам-позитивної, так і до грам-негативної бактеріальної флори до отримання результатів мікробіологічного дослідження, після чого переходити вже на деескалацію, враховуючи результати антибіотикограми.